Мої вітання. Ви дивитесь АТВ. В студії Ольга Галицька, команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Ну, не може обійтися наш випуск без резонансних подій, вкотре відзначився Конотоп. Кров, сльозогінний газ, зламані меблі та десятки затриманих. Так, у Конотопі проходила 26-та сесія міської ради. На порядку денному два основні питання – проєкт бюджету та припинення повноважень міського голови. Засідання з численними бійками, провокаціями тривало 9 годин. За ініціативи депутатів Конотопської міської ради, позачергова 26-та сесія розпочалась 19 квітня. Тоді міський голова і депутатський корпус не знайшли спільної мови і не прийняли жодного рішення. Тож 26 липня сесію продовжили. Знаходити спільну мову. Давайте закінчимо сьогодні 26-ту сесію. Закриємо 26-ту сесію Конотопської міської ради, перейдемо до 27-ї. Питання, які потрібно розглянути, достатньо багато. Я сьогодні побачила пропозиції до порядку денного. Це ті пропозиції, які надважливі для життєдіяльності міста. Тому, будь ласка, разом можна прийняти ці всі питання, разом можна працювати, почати виплачувати заробітну плату, почати забезпечувати людей ліками. У порядку денному 26-ї сесії єдине питання – припинення повноважень міського голови. Депутати підтримують включення іще одного – про міський бюджет на 2018 рік. Артем Семенихін наполягає, це питання слід розглянути першим і ставить його на голосування. Кримінальну відповідальність! За голосує лише 6 обранців. Інші вважають, ухвалення такого рішення неможливе. Адже порядок денний в цілому не затверджений, а питання звільнення Семенихіна лишилось нерозглянутим із квітня. Міський голова зараз хоче прийняти бюджет в незаконний спосіб. Прийняття бюджету в незаконний спосіб тягне за собою дві речі. Перше, бюджет не буде виконаний. І друге, міський голова буде притягнений до відповідальності. Поки депутати і міський голова з'ясовують черговість розгляду питань, у залі спалахують сутички. Конфлікти виникають і на трибуні. За діями влади на кожній сесії спостерігають люди на візках. Без прийняття бюджету не вирішуються життєво важливі проблеми людей з особливими потребами. Питання благоустрою міста, питання до гемодіалізу, до місцевої поліклініки. Тоді питання нашого офісного приміщення, ремонт, там 500 тисяч включені в бюджет. Ну і так півтора року ми сидимо, туди добратися в офісне приміщення не можемо. І оце таке кожного разу. Проєкт бюджету готовий, говорять депутати, і погоджений на попередніх засіданнях. Упевнені, мер зриває сесію, бо боїться відставки. Міський голова перешкоджає роботі депутатського корпусу. Він не ставить пропозиції депутатів на голосування. Зараз він хоче проголосувати за проєкт бюджету без затвердження порядку денного в цілому. Це зовсім незаконно. І я хочу сказати, що цей проєкт бюджету, який зараз пропонується проголосувати, він розроблений депутатами самі, тобто розпорядники коштів, і виконавчий комітет не виконують своїх функцій. І після того, як ми по кожному коду пройшлися, то побачили, що ситуація катастрофічна в місті. Нам не вистачає 12 мільйонів на трамвай, не вистачає 14-17 мільйонів для початку опалювального сезону. Стало питання дотримання регламенту і законності в частині ведення самої сесії. І тому зараз і в мене особисто, і в багатьох тут складається враження, що Артем Юрійович просто боїться. Я думаю, що якщо колосальну підтримку має у людей, яку ми бачимо, наприклад, сьогодні там в залі, які висловлюються за Артема Юрійовича, я не думаю, що міський голова має боятися за свою посаду, за своє крісло, а перш за все ж таки думати за людей, за дотримання їхніх законних прав і інтересів. Артем Семенихін стверджує, відставки і не боїться. Нову роботу знайде швидко. Оголосив про перерву до 8 числа, до 10 години. В зв'язку з тим, що депутатський корпус продовжує займатися політикою. Більше двох годин у сесійній залі панує хаос. Депутати вимагають продовжити сесію. Конотопчани – ухвалити бюджет. Міський голова наполягає, сесія закрита. Обранці складають акт про самоусунення Артема Семенихіна і секретаря міської ради від виконання обов'язків. У залу заносять каркас кабінки для таємного голосування.
коаліція швидко відтісняє натовп. 26 депутатів переходять до малої зали. Там починається нове засідання ради. Головує Тарас Омельченко. Міський голова на неодноразові наші вимоги і прохання продовжити засідання, так як і секретар міської ради відмовилися продовжити засідання, на жаль. Є у нас процедура така, що ми попередили і міського голову, і секретаря, що вони, згідно закону про місцеве самоврядування, повинні продовжити вести пленарне засідання, так як міський голова головуючий. На жаль, отримали відповідь, і тому я запропонував депутатам продовжити пленарне засідання. Система віче вимкнена, тож голосують картками, обирають секретаріат із функціями лічильної комісії. Перше питання – припинення повноважень Артема Семеніхіна. Голосування таємне. Рішення про дострокове припинення повноважень міського голови не пройшло. Не вистачило для підтвердження цього рішення одного голосу. За прийняття бюджету голосують одностайно. І саме в цей момент Артем Семеніхін з однодумцями вибивають двері до малої зали засідань. Що ти твориш? Тут сесія проходить. Яка сесія? Яка сесія? Сесія! Тобто курнули. Ми дідусик привезли на животне. Іди від мене, діти. Після тривалої сварки з депутатами Артем Семеніхін запропонував повернутися до великої зали засідань і прийняти програми розвитку міста. Утім, говорять депутати, досягти згоди таки не вийшло. Міський голова почав у малій залі тращити столи, йому допомагали ті свободівці, перебили всі меблі, які були у малій залі, крім того, що двері поламали і все, столи всі побите, все. І за волосся тягали там, і ноги побиті, все побите. І тоді почалася драка, і кризоточивий газ у великій сесійній залі. У великій сесійній залі били, ми не розуміли, кого там в'язали, і поліція, і кийки, і газ. І чоловік 30 пов'язано, і крові повний зал. Поліція затримала і доправила до відділку 46 активних учасників заворушень. Семеро правоохоронців та двоє цивільних потребували допомоги медиків. Відкрите кримінальне провадження. Події у Конотопській мерії тривали до 19-ї години. Робота сесії так і не відновилась. Артем Семеніхін відмовився підписувати бюджет. Знову рада збереться лише 8 серпня. Обранці очікують нових провокацій. Тетяна Мостіпан, Руслан Павлов, АТВ. До 14 років позбавлення волі. Таке покарання загрожує затриманим особам, що спричинили тілесні ушкодження правоохоронцям під час масових безладів на сесії Конотопської міської ради. У поліції вже розпочали кримінальне провадження відразу за 3 статтями Кримінального кодексу України проти 46 затриманих учасників конфлікту у Конотопській міськраді. Правоохоронці зазначають, завдяки їх втручанню вдалося запобігти масовим безладам на сесії Конотопської міської ради. Втім, без постраждалих не обійшлося. За інформацією Головного управління Нацполіції, в ході конфлікту травми отримали 9 цивільних осіб, серед яких один депутат та один журналіст, а також 12 правоохоронців, 5 з яких знаходяться у лікарні. Те, що ми бачили і те, що в нас знаходиться, є сверло таке велике, сантиметрів, мабуть, 30 в діаметрі, 2,5 сантиметри. Де воно взялося, ми зараз встановлюємо. Є відео, є фотофіксація, як це відбувалося і хто цим сверлом наносив удари співробітникам поліції. За підсумками подій у Конотопі, до поліції надійшло 39 звернень, які внесені до системи єдиного обліку. Розпочаті кримінальні провадження, які нині об'єднані у одне, за 3 статтями Кримінального кодексу України. Грубе порушення громадського порядку, опір працівникам правоохоронних органів, а також умисне заподіяння тяжких тілесних ушкоджень. Наразі триває досудове слідство, проводяться першочергові слідчі дії. Всі доставлені до підрозділу, до відділу Конотопської поліції, відпрацьовані, допитані, сфотографовані. 4 особи затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Сьогодні їм буде оголошено про підозру, і ми будемо звертатися до суду про обрання запобіжного заходу, тримання під вартою. Тим, хто травмував поліцейських, загрожує до 14 років позбавлення волі. У поліції зазначають, до відділку вони доправили 46 порушників порядку, але це число може зрости. Коло учасників подій, звичайно, буде розширюватися по мірі отримання доказів і буде відповідальність обоюдна як з одної, і з другої сторони, в незалежності від будь-якої політичної заангажованості, будь-який учасник конфлікту, який вчинив протиправні дії, буде відповідати згідно чинного законодавства. За матеріалами відділу комунікації поліції Сумської області АТВ.
Про події в Конотопі не написали і не показали, хіба що ліниві ЗМІ. Міського голову показали по всеукраїнських каналах. Додав Артем Семеніхін ще один бал до піар-кошику. Хоча, як на мене, далеко на такому авторитеті не поїдеш. Дивлюся в черговий раз на все, що відбувається, і чесно, не знаю, що сказати. Невже конотопці не бачать очевидного? Чи не хочуть бачити? Чи для того, аби реально зрозуміти ситуацію, слід приїхати до Суми подивитися здалеку? Майже 9 місяців місто живе без бюджету. Не вирішуються важливі для людей питання, а всі мовчать. Складається враження, що місцеві просто залякані. Та й не дивно. Як на мене, їх очільник просто небезпечний для людей. А щодо міста? Шкода, що маючи такі ресурси, Конотоп не має ні доріг, ні тепломереж і вкотре. Залагування чи пана, чи добродія Семеніхіна ризикує залишитися ні з чим. Вулиця Горького у Сумах зберегла своє теперішнє найменування на честь письменника. На сесії Сумської міської ради депутати, попри тривалі дискусії, не погодилися на жоден із двох варіантів зміни назви – на Суджанську та Семена Сапуна. Натомість обранці внесли зміни до міського бюджету, виділили земельні ділянки учасникам АТО та підтримали сім'ї загиблих бійців одноразовою фінансовою допомогою. Питання, пов'язані з учасниками АТО, розглядається в першу чергу. Пакетним голосуванням депутати виділяють бійцям земельні ділянки. Далі обговорюють проєкт звернення до керівництва держави щодо надання пільг роботодавцям при працевлаштуванні учасників антитерористичної операції. Вважаємо, що учасники антитерористичної операції стали заручниками ситуації, коли їх права, які здобуті кров'ю та життям людей, стають перешкодою для бійців знайти собі місце роботи. Хоча вирішити цю проблему можливо шляхом внесення зміни до низки законів України та інших нормативно-правових актів, котрі б надавали роботодавцям, підприємствам, установам, організаціям відповідні пільги. Депутати звернення підтримують. Голосують також за зміни до міської програми підтримки учасників АТО та членів їх сімей. Змінами передбачається одноразова матеріальна допомога для 48 сімей загиблих бійців. Зміни, які були внесені, передбачено те, що такі сім'ї отримають по 10 тисяч на матеріальну допомогу на вирішення соціально-побутових питань. Це одноразова матеріальна допомога. І якщо батьки загиблого учасника АТО мешкають окремо, то відповідно вони отримають по заяві по 5 тисяч гривень. Одноразові виплати плануються здійснювати щороку. Учасники АТО, присутні у залі, нагадують про свою вимогу провести кадрові зміни у земельній комісії, роботою якої не задоволені. Вимагаємо вивести на розгляд на засідання Сумської міської ради питання щодо перегляду складу постійної комісії з питань архітектури, містобудування, регулювання земельних відносин з обов'язковим виключенням із складу комісії Степченка та Калінченка за рішення, що перешкоджають учасникам АТО реалізувати їх права. Голова фракції БПП «Солідарність» повідомляє про готовність піти на зустріч вимогам учасників АТО і подає проект рішення стосовно кадрової ротації. В'ячеслав Степченко переходить у комісію з питань законності, а Расул Галаєв – у земельну. Інші пропозиції фракція БПП готова підтримувати лише за умови, що вони стосуватимуться також В'ячеслава Калініченка, члена земельної комісії від «Батьківщини». Ми за свого депутата зі свого фракції зараз відповідаємо. Чи буде рішення стосуватися двох депутатів? Якщо ні, то ми не голосувати і підтримати це рішення не будемо. Якщо є претензії у ветеранів АТО до двох депутатів, то давайте будемо чесними і послідовними. Значить, дорогі мої чесні і послідовні, будете брати взятки, в тюрягі будете сидіти, чесні і послідовні. Я в нашому місті виключив з фракції і з партії вийшов давно вже. А ви все розказуєте, послідовний, блін. В залі оголошують 10-хвилинну перерву, аби депутати та міський голова заспокоїлись. Далі слово для виступу бере сам В'ячеслав Степченко. Відкидає звинувачення у корупції та інших зловживаннях на посаді голови земельної комісії. Хочу наголосити, що ніяких грошей я не брав. По-перше. По-друге, по земельній комісії ті обвинувачення, які лунають в мою сторону, вони є безпідставними. Якщо вони мають якусь підставу, то пишіть заяву. Після тривалої дискусії депутати все ж приймають рішення вивести В'ячеслава Степченка зі складу земельної комісії і ввести туди Расула Галаєва. Наступне питання – звернення до Кабінету міністрів стосовно нового порядку призначення житлової субсидії. Документ містить прохання врегулювати ситуацію щодо врахування доходів одного з батьків дитини, шлюб між якими розірвано.
До початку опалювального сезону ми повинні відповідні зміни отримати на рівні держави. Друзі, інакше ми з вами для того, щоб захистити наших мешканців, будемо йти до суду міською радою. Депутати голосують за. Вже після обідньої перерви обранці приступають до обговорення проєкту рішення щодо перейменування вулиці Горького. Підставою для розгляду питання є електронна петиція. Пропонуються два варіанти перейменування вулиці. На Суджанську вважається, що ця назва є історичною, та Семена Сапуна – лідера обласного осередку організації українських націоналістів у часи німецької окупації. Слово беруть краєзнавці та громадські діячі. Ми просто з огляду на потребу збереження історико-культурної спадщини нашої, з огляду на те, що це наші українські місця, це наша слобідська спадщина, і посилаючись на указ президента України номер 1495 про відродження історико-культурних і господарських традицій українського козацтва, про збереження давньої топоніміки, ми просимо вас проголосувати за те, щоб вулиці було повернуто старе назва Суджанська. Я хотіла як жінка, як мати, як викладач наголосити на те, що вулицю, якщо назвати Суджанська, це російська топоніміка, це добивається цього Мінаєв. Так, спокійно. А пан Корнієнко хоче, у нього дід був у цих жупанниках, і це його особистий інтерес. А по-друге, для нашого майбутнього покоління нам треба розказувати, хто такі були наші сумські герої з Сумської області, 280 людей, яких організував Сапун. Немає єдності щодо перейменування і в депутатському корпусі. Взагалі не підтримувати зміну назви пропонує фракція «Опозиційний блок». Ця пропозиція необхідної кількості голосів не набирає, як і жодна інша. За Суджанську – 8 обранців, за Семена Сапуна – 11. Ні один з пунктів проголосований не був, тому рішення поки не прийнято. Але я думаю, ініціатори не успокояться, і люди повинні розуміти, що вони активно повинні виражати свою позицію по даному питанню. Тому що тільки вони повинні рішати, перейменовувати цю вулицю або не перейменовувати. А ініціаторам би хотів сказати, що пусть вони спочатку перейменують свої вулиці, на яких живуть, щоб відчути в повній мірі ті проблеми, які виникають у кожного людини. Під час сесії депутати також внесли зміни до міського бюджету та низки галузевих програм. Розглянути весь порядок денний не встигли, тож зберуться на друге засідання 8 серпня. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, Сергій Метенко, АТВ. Все ніяк не заспокоїться наші депутати з цими перейменуваннями. Повторюся знову, невже немає більш важливих питань? Чим вже Горький не догадив? Максим Горький, твори якого відомі на весь світ – мав рацію великий письменник, а ці слова, до речі, належать саме Максиму Горькому. Перечисліть все дурное, що є в чоловіці, все це особливо ярко і багато розростається іменно на почві політичної боротьби. Делегація з Піднебесної побувала цього тижня у Сумах. Перші домовленості в рамках візиту – підписаний меморандум про співпрацю між Сумською міською радою та народним урядом китайського міста Сіньсянь. На базі Сумського національного аграрного університету планується створення спільного Україно-Китайського центру високих технологій у сільському господарстві. Гостей зустрічають у Сумській міській раді. Під час обговорення питання про налаштування дружніх стосунків та поглиблення партнерства – міський голова Олександр Лисенко та делегати муніципального уряду китайського міста Сіньсян презентують інвестиційні можливості своїх міст. Серед перспективних планів і співпраця у галузі освіти. Кожен рік міст отримує значительне кількість молодих професіональних кадрів, готових для роботи по профілю в різних відраслях. Це промисловість, будівництво, фінансова і банківська сфери, аграрний сектор, торговля, образование и информационные технологии. Сегодня в этом зале также присутствуют и научные, представители научных учреждений нашего города. Поэтому я надеюсь, что одним из направлений развития наших отношений между городом Сума и городом Сіньсянь станет плодотворное сотрудничество и в научной сфере. Представники більш як 5-мільйонного китайського мегаполісу розповідають про власні економічні успіхи. Розвинене сільське господарство, легка промисловість, машинобудування, енергетика, розробка і використання інноваційних технологій. Бюджет міста Сіньсян складає десятки мільярдів доларів. Тож вони зацікавлені також в тому, щоб інвестувати у розвиток інших міст по всьому світу.
Незважаючи на таку далеку відстань між нашими містами, а також після вашої презентації, я розумію, що багато тих напрямів, що ми розвиваємо у себе, можна використовувати і в Сумах. Ми маємо величезні перспективи співпраці і хочеться сподіватися, що вона вже розпочалася. Сторони підписують меморандум про встановлення побратимських відносин, дружні обміни та співпрацю між Сумською міською радою і народним урядом міста Сінцян. Представники міст-побратимів обмінюються подарунками. Сьогодні ми презентували індустріальний парк в нашому місті, його створення і можливість уже початку втілення цього проєкту індустріального парку «Великі Суми» в нашому місті. І сьогодні ми побачили також те, що сьогодні інтерес є до інвестицій в наше місто з китайської сторони. Це дуже важливо, тому що це сьогодні створення робочих місць, це сьогодні бюджет, збільшення бюджету нашого міста, і це сьогодні відкриває нові можливості. В рамках візиту китайська делегація відвідала Сумський національний аграрний університет. Гостям з Піднебесної показали навчальний заклад, розповіли про новітні розробки сумських науковців в аграрній галузі, а також про умови навчання для іноземних студентів. Вже восени Сумський вуз прийме перших 50 студентів з Китаю для підготовки магістрів та науковців рівня PhD. Ми дуже інтернаціональний університет. Приблизно 600 студентів щороку виїжджають на практику в достатньо велике кількість країн світу. Але в той же час у нас вчиться сьогодні около 400 іноземних студентів із 24 країн світу. З 1 сентября буде 25-та країна – це Китай. Сумський вуз та Європейський агрофізичний інститут міста Сінцян підписали договір про створення Центру високих технологій у сільському господарстві. А голові китайської делегації пану Джану Гуавею присвоїли звання почесного професора Сумського національного аграрного університету. Микола Сурженко, Сергій Метенко, АТВ. Італійці приїжджали, іранці теж, японці були. За ними в цьому переліку представники багатьох європейських країн. Тепер китайці. Щоправда, якщо представники Піднебесної інвестують в Європу серйозні капітали, в нашу, як наголошують українські керманичі, інвестиційно привабливу країну не поспішають. Чому? Навіть я не знаю, але факт лишається фактом. Хочеться вірити, що для Сумщини цей візит щось та й змінить. І згодом ми будемо бачити на вулицях Сум не лише більше китайських облич. А Сумщина жнивує. 3,5 мільйони тонн зерна – такий прогноз на цьогорічний урожай. Однак дощовий тиждень дещо уповільнив темпи збирання. На сьогодні аграрії обробили 10% ланів, засіяних ранніми зерновими культурами. Про якість зібраного зерна та вплив погоди на його кількість – далі. Аграрії області працюють у полях по збиранню врожаю ранніх зернових культур з 5 липня. У нас в області передбачається до збирання 256 тисяч гектар ранніх зернових культур. І на цю дату фактично було зібрано 10% запланованих площ. Зібрано було 26 тисяч гектар, намолочено 122 тисячі тонн ранніх зернових культур із середньою врожайністю 47 центнерів. Середній показник урожайності дещо поступають за результатом минулого року, говорять у департаменті агропромислового розвитку. Втім, робити висновки рано, оскільки жнива триватимуть до початку серпня. Якщо порівнювати темпи збирання ранніх зернових культур із минулим роком, то ми дещо поступаємося цим темпом. В минулому році від загальної площі до збирання було зібрано на цю дату 12%. Сьогодні ми маємо лише 9%. Основні фактори, які стримують темпи збирання, це погодні умови. Дощі, що почалися із середини липня, суттєво впливають на темпи збирання врожаю та якість вирощеної продукції. Вологість повітря, за даними гідрометеорологів, становить від 50 до 70%, відповідно, підвищується і вологість збіжжя. Якщо рекомендована вологість зерна при збиранні становить 15-16%, згідно державних стандартів до якості зерна, вона повинна бути 14,5%, не вище, то на сьогодні ми маємо вологість зерна від 20% і вище відсотків. Це те, що впливає на додаткові витрати, пов'язані з собівартістю виробництва продукції, тому що потребує додаткових затрат на сушіння цього зерна, доробку цього зерна.
вона. За даними елеваторів, які розташовані в нас в області, то тарифи на ті послуги, які вони надають, зросли, порівнюючи з минулим роком, від 20 до 25%. Загалом в області планують зібрати більше 3,5 мільйонів тонн зерна. Цього, за даними експертів, цілком достатньо для гарантування продовольчої безпеки області. За прогнозами, і погода стане більш сприятливою для жнив. Найближчі 3 дні поки дощі збережуться, але вони будуть поступово зменшуватись, будуть випадати локально, місцями. І десь приблизно на кінець липня, на початок серпня, на території Росії встановиться антициклон, внаслідок чого у нас опади припиняться і відповідна температура повітря підвищиться на 3-5 градусів, встановиться суха тепла погода. За прогнозами, до початку серпня завершиться і сезон збору врожаю на Сумщині. Тетяна Мостіпан, Сергій Метенко, АТВ. Адміністративні послуги з максимальним комфортом. У сумському ЦНАПі відкрили оновлене ліве крило установи. Сумський міський голова Олександр Лисенко особисто перевірив якість капітальних робіт, виконаних за кошти міського бюджету. Відремонтовані приміщення бачила і наша знімальна група. Міський голова Олександр Лисенко з директором Центру надання адміністративних послуг оглядає оновлене ліве крило установи. В ході ремонту тут подбали про вільний доступ для людей із обмеженими можливостями. А для молодих мам з дітьми облаштували сучасну дитячу кімнату. Відремонтовані зали для відвідувачів, приміщення бек-офісу, просторий конференц-зал – все оснащене новими меблями і технікою. Роботи були виконані за кошти міського бюджету. Це близько 2 мільйонів гривень. Ми зробили додаткових місць для прийому людей. Тобто, якщо раніше це все було скупчено, дуже тісно було, і умови зовсім були інші, то зараз ми бачимо зручні крісла, широкі проходи, все прозоро, двері сьогодні всі скляні, і все видно, де хто чим займається, і чи вільне, чи не вільне місце. І, до речі, ви бачите, що в коридорі у нас немає пусті дивани, тому що немає черг, і це найголовніше, щоб не було у нас великого скупчення людей, як було раніше, коли було тільки одне крило працювало. Результатами роботи задоволені і співробітники центру. У комфортних умовах вони можуть швидше надавати послуги населенню, зазначає директор ЦНАПу. Більш комфортніше, більш просторі зали, оскільки дуже багато у нас таких послуг, що необхідно розділити їх, оскільки звертаються різний контингент до нас населення. І ну, якщо ми перемістили повністю ліве крило, а всі спеціалісти працювали лише на правому крилі, ви самі зрозумієте, що дуже навантажені, і один щось вимагає, інший прийшов зі своєю сім'єю вирішити якісь питання. Тобто буває таке, що один громадянин отримує послугу, а задіяно в отриманні цієї послуги і до 10 осіб. Сумський ЦНАП створений у травні 2012 року. На той час в ньому надавали 144 види адмінпослуг. Нині жителі Сум отримують понад 200 адміністративних послуг. Якщо робочий час на тиждень у людини складає 40 годин, то установа працює 56. Я даю гарантію про те, що не жоден ЦНАП в Україні за таким режимом роботи, суворим, я би сказала, не працює. Команда працює, команда молода, команда енергійна, амбітна, не боячись, ми беремо на себе повноваження, які нам делегує держава. В одні з перших ми забрали повноваження, ті, що стосувалися Мін'юсту. Наступний крок – створення у Сумах 2 територіальних підрозділів управління, аби адмінпослуги стали доступнішими для жителів крупних мікрорайонів обласного центру. Ще один напрямок нашої роботи – це саме зменшити відстань до того пункту,
кожного мешканця, де він може отримати дану послугу. Тобто ми територіальні підрозділи сьогодні робимо по мікрорайонах нашого міста. І можу сказати, що сьогодні Роменський мікрорайон і Кульський мікрорайон, вчора депутати проголосували, і ми вже отримали приміщення, де будемо також відповідні підрозділи Центру надання адміністративних послуг для збору інформації, відповідних звернень мешканцям. Робити. На даному об'єкті нам ще залишилося зробити відповідний благоустрій, вхідну групу і також східці. А все інше ми вже відремонтували, зробили, як ми планували в минулому році. Вчасно це нам вдалося зробити. Керманич міста Олександр Лисенко запевняє, план дій і надалі створювати умови для якісного обслуговування сумчан. Наш пріоритет – це щоб люди відчували, що влада піклується про них. Я буду, як міський голова, буду контролювати кожен напрямок цієї діяльності, тому що я розумію, що для нас це важливо. Ми для цього і працюємо, щоб людям було комфортніше спілкуватися з владою, комфортніше отримати інформацію, комфортніше жити в нашому місті. Марина Карпенко, Максим Ткачов, АТВ. Ремонт ЦНАПу порадував, тому ми включили цей матеріал до нашого випуску, бо майже кожен сумчанин хоча б один раз на рік туди звертається, тому від комфорту багато чого залежить. А ми не встигли озирнутися, як 2 місяців літа, як і не було. А в останню неділю липня відзначають День працівника торгівлі. Тож всіх причетних зі святом і пам'ятайте, як говорить китайське прислів'я, хто не вміє посміхатися, не повинен займатися торгівлею. На сьогодні все, побачимося наступних вихідних.